Зелені насадження мають чимало важливих функцій. Не лише естетично приваблюють городян, а ще й очищують повітря від забруднення та пилу і збагачують його киснем. Щороку в Ужгороді висаджують кілька сотень нових дерев. Це вже стало традицією. Ну, за останні пару років, значить, у нас було висаджені акації шаровидні, калени шаровидні, катальпи шаровидні, липи шаровидні, липи звичайні, клени звичайні, а також червоні і жовтолисні. Також біля сотні дерев висадили ми на Київській набережні гінго, дуже гарне дерево. На вулиці Шумної минулої осені висадили церцис, це юдине дерево. Там у нас, в майбутньому, має бути така алея з юдиного дерева. Ціла алея висаджена по вулиці Можайського, Павлоній. Ну, різні види. Найбільше у місті висаджено сакур. Ці екзотичні дерева-квітки – візитівка Ужгорода. Ще одна зелена особливість міста – липи. Їх тут росте кілька сортів, квітнуть по черзі і манять до себе не лише ужгородців, а й туристів звідусіль. Особливо вражає унікальна липова алея. Вона найдовша в Європі. Чимало в Ужгороді є кленів та акацій, які добре очищують повітря. Велику увагу ми приділяємо саме озелененню нашого міста, тому що це і естетичний вигляд, і оновлення дерев, тому що є у нас багато випадків, особливо після буревію, після сильних злив, маємо випадки, десь ламаються гілки або десь із корінням вириваються цілі дерева, тому що багато з них вже і дійсно є застарілі, тому цю роботу ми проводимо. І, звичайно, ми висаджуємо і сакури, і липи, і акації. Це особливо ті дерева, які історично висаджували в нашому місті. Це покращення іміджу міста, як дійсно зеленого міста нашої країни. Наразі в Ужгороді висаджують дерева одразу у кількох місцях. На вулиці Можайського, Шумній, Льва Толстого, площі Шандора Петефі. Тут можна помітити ще зовсім молоді деревцята. Ініціатива озеленення міста ужгородцям до вподоби. Так це ж дуже добре. Ще в прошлом году почали висаджувати. Звісно, це добре. Ну, та все, любое дерево красиве. Коли воно здорове, коли воно зелененьке. Ну, це позитивно, звичайно, тому що багато озеленення – це великий плюс. Дуже багато повирізували дерев. Ну, зазвичай, якщо вирізується, то треба зразу садити хоча б два. Восени озеленювати місто продовжать. Висадять ще майже 500 нових дерев. Ужгород стане ще привабливішим та екологічно чистішим містом.